Ось такі повідомлення вже розміщують на деяких будинках міста. На них – прохання сплатити заборгованість. У цьому гуртожитку мешкає пані Віра. Новинами про можливе відключення води жінка вкрай обурена. Каже, боргів немає. І наголошує, з такою пенсією комуналку платити майже неможливо. 2760. От представте, насчитали 400 гривень то місяці світу. Я його не напалила. 180 гривень вода. Що це за безпреділ вже? Вже безпреділи, то я не знаю, що. З пані Вірою згодні й інші мешканці будинку. Запевняють, це несправедливо. І хоча готові про це заявити, та просять не показувати їхнє обличчя. Не згоден. Тому що, якби у нас діти тут є, і хочеться, щоб діти споживали воду, отопління і електроенергію. Обурена і Ангеліна. Дівчина каже, має 11-місячну дитину, а її чоловіку зараз вкрай важко знайти роботу. У нас є трохи боргів, дуже важко зараз вижити, так як багато зарплат урізають, ціни піднімають. Я вважаю, що це несправедливо, так як немає якогось розуміння, тобто немає до людей поваги. У цьому будинку борг – понад 1 мільйон гривень. А загалом дніпряни завинили майже 718 мільйонів. Про це звітують у Дніпроводоканалі. І додають, відключення вже почались. Тільки в індустріальному районі 200 адрес, де відключать комунальні послуги. Спочатку відключаємо боржників, у яких найбільші борги по району, по місту, а потім вже будемо відключати всіх інших. Заборгованість ми беремо в роботу від 5 тисяч гривень, заборгованість по адресі. Потім для того, щоб знову відновити водопостачання, споживач повинен сплатити близько 900 гривень за відновлення. Якщо ж абонент не має змоги платити за комуналку, у водоканалі радять укласти договір реструктуризації. На сьогодні у Дніпрі між споживачами та підприємством є 362 домовленості на понад 7 мільйонів гривень. Юристи ж пояснюють, відключення боржників від комунальних послуг цілком законно. Це перш за все просто послуга, яку надає тобі держава в межах своїх повноважень. Чинним законодавством, зокрема цивільним кодексом, господарським передбачено, що невиконання умов договору, а надання послуг ґрунтується на договорі надання послуг, тягне за собою певні санкції. Зокрема, це відмова від надання послуг, тому що люди не платять. Хто хоче давати свої послуги, коли йому не платять. Якщо ж ви не маєте боргів, але вам відключили воду, юристи радять звернутися до Національної комісії з енергетики, а далі й до суду. Данію Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».